Плід духа. Як ви можете зрозуміти, чи є людина християнином? Як ви вважаєте, чи відрізняються християни від інших людей? Як ви думаєте, вони одягаються інакше, ніж інші люди? Чи каже зовнішній вигляд людини про те, якою вона є насправді зсередини? Після того, як Ісус повернувся на небеса, Бог поставив багатьох служителів, щоб вони йшли та усюди навчали людей про Божі настанови, про те, як жити щодня. Господь хотів, щоб люди знали, що вони зможуть стати частиною Божої сім'ї не завдяки дотриманню правил, а по вірі в Ісуса як Сина Божого і дотримуючись вчень Ісуса. Апостол Павло був одним із лідерів, якого Бог особливо обрав і сказав іти та поширювати це нове послання по всьому світу. Багато керівників церкви за часів Павла хотіли щось додати до вчень Ісуса. Вони вважали, що недостатньо просто вірити в Ісуса Христа і дотримуватися Його вчень. Ці лідери хотіли, щоб люди робили щось, аби спробувати заслужити своє спасіння та Божу любов. Це не те, чому навчав Ісус. І це не те, чому навчає Біблія. Апостол Павло нагадав людям, що ми стаємо частиною Божої сім'ї, коли віримо в Ісуса як Сина Божого і нашого Спасителя. Апостол Павло нагадав людям, що єдиний спосіб стати частиною Божої сім'ї – це визнати, що ми згрішили, і сказати Богу, що ми шкодуємо про непослух Йому. Якщо ж ми віримо, що Ісус Христос помер на хресті за нас, ми можемо жити для Бога щодня, розповідаючи іншим добру звістку про Ісуса. Ми показуємо своїм життям для людей, що ми є послідовниками Христа. Коли дерево здорове, воно приносить добрі плоди. Ви можете розрізняти фруктові дерева за плодами, які ростуть на дереві. Ви майже завжди можете сказати, чи є людина християнином, дивлячись на її вчинки, які показують, що вона вірить в Ісуса і робить те, чого навчає Біблія. Бог каже, що якщо ми любимо Його і любимо інших, то щодня будемо виявляти доброту і допомагати людям, щоб показувати їм нашу любов до Бога. Апостол Павло сказав, що наявність плоду Духа у нас доводить, що ми є послідовниками Ісуса. Це як плід на дереві, який показує вам, що це за дерево. Господь знає, що іноді ми можемо грішити. Він знає, що інколи ми можемо жити не так, як йому до вподоби. Але Бог прощає, коли ми, згрішивши, говоримо, що шкодуємо про непокору йому. Якщо щодня ми намагатимося любити Бога і любити інших, то це допоможе нам більше і більше уподібнюватися до Ісуса. Павло сказав, що це є плід Святого Духа, який живе всередині нас і дає нам силу допомагати іншим. Любов. Це означає, що ми можемо любити інших, навіть якщо їх важко любити. Радість. Коли ми проявляємо радість, ми показуємо, що довіряємо Богові за будь-яких обставин. Мир. Ті, хто знає Бога і довіряє Йому, можуть знайти мир, навіть коли все йде не так, як вони планували. Довготерпіння. Не завжди легко бути терплячим, коли оточуючі хочуть чогось негайно. Ми можемо виявити довготерпіння і почекати, поки Бог допоможе нам із проблемою. Ласкавість. За допомогою Святого Духа ми можемо бути добрими і прощати людей, які завдали нам болю. Доброта. Бог хоче, щоб ми робили добрі справи, щоб допомагали іншим. Коли любимо інших і робимо для них добро, то це показує, що ми любимо Господа. Віра. Бог хоче, щоб ми завжди виконували Його волю. Це означає бути вірним. Лагідність. Господь хоче, щоб ми були лагідними з іншими, не розмовляли з ними грубо і не поводилися з ними погано. Стриманість. За допомогою Святого Духа, навіть якщо ми схильні часто злитися, Бог може допомогти нам навчитися стриманості.